Це все копальня, і воно так все пропадає. Тут була дюра, тут входилося у копальню на 1156 метрів глибини. То є ті бараки, що були, що, де наші люди приїхали. Січня 53-му році тут був випадок. 24 особи тут загинули у цій копальні. Їх засипало і їх ніколи не витягнули. І між ними є українець Григорчук Дмитро. Ми вже 70 років якраз на тому терені, то мусимо дбати, щоб не пропало це. Досить довго не було ніякого священика, хата, все запущено, то ми ремонти робили. Давали собі якусь раду, корчували. Так зробили тут трошки собі городу. То тут виноград наш. То є сам, він приходив з Босні, від її родичів. Обоє ніколи не думали, що ми приїдемо сюди. Взагалі. Він та як студент. Він ще вчив, а пізніше на парафіях там у Босні, він думав, що буде недалеко від мене, десь 12 кілометрів на парафії. На жаль, так не потрапилося для того, що почала війна. Мене би на фронт забрали і мене би перше вбили, напевно, тому що всі знали, що я був, що я на священика йшов, католицького, що я в Римі вчився, так щоб мене і шукали за мною вдома. Владика казав: «Вибирай, Адаме, йдеш до Канади чи до Америки, бо нема ніде місця в Європі». І, на жаль, тоді, як ми почали рахувати, це правда, він 10-й у родині, я перша і брата тільки маю. Я кажу: «Адаме, тобі легко?» Я кажу: «Ти 10-й». А мої також, брат на війні, тато віз хліб, брат його також був на війні. І, знаєте, то тиждень було таке переживання. І найліпше я зробила такі папірчики – Канада, Америка. І цілий час виходило Канада. І він каже: «Їдемо в Канаду». І плаче, скрехи зуби. І тоді було, знаєте, цілий тиждень. І я кажу: «Я до мене нікуди не їду». Того по-французьки ще називали «мій бюльтен». Тут написано моє ім'я, Фігурек. Шість клас. Отець Адам, який народився в Боснії, зумів в дуже скромних матеріальних умовах, маючи дружину, четверо дітей, вижити як священник, місіонер, який відкривав одну за одною різні місії, але також зберіг таку традиційну гостинність. Ту Антін, другий декан буде тут з Монсу, з мамою буде, я тут. Отець Адам має гарне спілкування з римокатолицькими єпископами, священниками. І він запросив всіх священників, які служать іноземцям. Сьогодні в нас є багато одружених священників. Це є українська, візантійська і взагалі східнохристиянська традиція. І до цього приглядаються місцеві вірні,
і священники, і єпископи. І для декого це спочатку шок, незвично, але отець Адам своїм спілкуванням і гостинністю зробив це цілком природним явищем у цій дієцезії, де на території якої вже є три удружені священники нашої церкви. Перший раз в історії на цій території, що цей обід приготовляли пані матки з одною головною кухаркою. І що служили, так що... Коли я, скажімо, приїхав перший жонатий священик тут, то для... я був їм як біла ворона. Дивилися на мене, не могли зрозуміти, так, як то католицький священик, що є родину, має жінку, діти. І то я з ними жартував завжди, кажу, я одинокий католицький священик, що офіційно маю діти, жінку. I know a lot of people think that it might be a solution to have more new priests if they are not obliged to remain alone, but they can get married before being ordained priests. I know a lot of people think like that. I have even the impression several of our Belgian bishops think in the same direction, and they are at least ready to speak about it. The influence of, or the mixture perhaps, the mixture of having as well married as unmarried priests might be very fruitful for the parishes. От я вже було знаменем, коли хтось дзвінок в двері, я відкриваю двері, стоїть отець Адам, каже, з йорданською водою. А я адресу я не давав, ми навіть не були так якось, навіть не спілкувалися ще. І от той момент, я думаю, перевернув все. Сталося так, я навіть вже й не пригадую, хто привіз мене перший раз туди до, напевно, отець Ігор, до отця Адама. То я зрозуміла тоді, чому отець Ігор залишив скрипку, яку він так любив, і світ, який його не ображав. І він, дякуючи прикладу отця Адама, пішов служити Богові. І, видите, до тієї дієцезії ще двох прийняли. Після мене ще вдалося мені отця Ігора і отця Олега, тепер сподара. Що такі жонаті і прийняли, і вони так відкрили. Так що вони нас дуже гарно підтримали. Правда, що треба їм допомагати. То мої вірні парафіяни, тут вже мало запертися, вже казали, отче не приходи. Я казав, ні, я буду тут приходити, доки одне буде. Шкода, Тамара нині не могла прийти, але вчора була. І так що було таке, що я з одною особою відправлю службу. А туди з'явилися вони. Як я охрестив їм дитиночку, вони прийшли, приходять до церкви. І тепер гарно це все так. Люди більше буде цікавити, якщо б організувало забаву, ніж відправу. На забаву би всі приходили. Але я робив такі тактики, що я робив, організував їм барбекю, забаву, але перед тим служба Божа. Мало людей там всюди є, але кілько тільки їм треба послужити.